Я хочу, щоб кожен українець зрозумів, що ключ до вирішення наших проблем – це нові економічні, нові робочі місця, зростання економіки, подолання бідності. Неможливо в бідній країні подолати корупцію, відновити законність, зробити, щоб була сильна країна, сильна влада. Тому що природа бідності – це злочини, це корупція, це розвал і все остальне. Тому пріоритети, на що повинна зосереджувати влада, робити все, щоб в людей була робота, нормальна зарплата і щоб в Україні було менше бідних. На жаль, ми сьогодні бачимо, що всю політику, яку проводить нинішня більшість в парламенті, уряд, вони роблять протилежне всьому тому, що вони декларували. Бідних стає більше, безробітних стає більше, економіки стає менше. Подивіться прогноз Організації Об'єднаних Націй, оприлюднений буквально сьогодні. Україна матиме найбільшу рецесію за останні 10 років. Більше 9 мільйонів українців будуть за межею бідності. Де відповіді на ці питання від уряду, від влади? Що вони роблять для того, щоб в Україні було менше бідних людей і щоб люди отримали більшу зарплату? Подачки, коли вони в серпні збирають позачергове засідання парламенту, щоб на 200 гривень підняти мінімальну зарплату? Ми в 2017 році вдвічі підняли мінімальну зарплату. Антон Юрійович Геращенко підтвердить, в 2017 році рятувальники отримали мінімальну зарплату 3-4, завдяки радикальній партії, яка разом із вами за це боролась. Сьогодні вони отримують 12 тисяч гривень, втричі більшу зарплату. Тому не розказуйте мені про те, що ви не можете підняти зарплату, не можете відновити економіку. Ви не вмієте цього зробити, у вас немає плану. Це означає, що в Україні так само буде бардак і бідність, а українці тікатимуть з України. Міняти все треба, міняти радикально.